Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Момент. Перемога Трампа – це катастрофа для України? Власне, про це ми поговорили з Катериною Одарченко. Вона політтехнолог, живе і працює в Сполучених Штатах і до того ж має добрі стосунки з американськими республіканцями і, відповідно, має від них інсайди. Ми поговорили, зокрема, про те, чому переміг Трамп і що буде після того, як він стане повноважним президентом Сполучених Штатів. Маленька ремарочка, насправді не все так погано. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами. А ми починаємо розмову. Отже, в Америці знову переміг Трамп. Він тепер і 45-й, і буде 47-м президентом Сполучених Штатів. Поговоримо, звісно, і про те, що чекає Україну. А перед тим давайте про феномен Трампа. Напередодні виборів було купа опитувань, які показували, що Трамп і Гарріс йдуть практично на рівні, але Трамп переміг із значним відривом. А чому так сталося? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про будь-які соціологічні дослідження, це я вам як політтехнолог скажу, завжди є фактор похибки. І ця похибка, ну, в залежності від методу дослідження, від 1,5% до 3,5%. І знову ж таки, з Трампом є ще, ну, такий елемент, що деякі люди в своїх громадах, особливо в період поляризації такої, да, вони не говорили відверто про свій вибір. І, знаєте, наша компанія робила ряд робіт тут на виборах, і ми часто зустрічали, ну, таких прихованих симпатиків різних партій, яким було незручно через те, що вони, ну, припустимо, власники кафе, говорити про свій вибір, бо в Пенсильванії до тебе ходять і республіканці, і демократи, і виборча кампанія була, ну, побудована на тому, що, ну, припустимо, меседж, якщо ти за республіканців, ти неосвічений, який підтримує захоплення Капітолію, а якщо ти за демократів, то ти соціаліст, який хоче побудувати мрію Карла Маркса в США. Ну, це я цитую людей з фокус-груп, але, знову ж таки, в соціологічних дослідженнях завжди цей фактор, він теж присутній. Якщо проводити фокус-групи і більш такі, ну, якби дослідження глибокі, це називається якісні, це можна побачити, але, знову ж таки, Америка – величезна країна, і, ну, зараз більшість досліджень проводиться в інтернеті, да? І вони мають неточність, і це така сама неточність, яка показувала, що Хіларі Клінтон має більше перемогу, бо, ну, давайте відвертими, проводити дослідження в Нью-Йорку набагато легше, ніж проводити дослідження в певних далеких каунті Пенсильванії, да? І це дешевше. Ти обрав людей в Нью-Йорку, ти їх постійно щось опитуєш і так далі. Тому, знову ж таки, і якраз цей рейс, він буде дуже близький, да? Через економічні проблеми, і, ну, якраз на рівні похибки ми і отримали результат. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що скоріше програла Камала Гарріс, ніж переміг Дональд Трамп? Було мало часу на виборчу кампанію в неї через те, що до останнього мав йти діючий президент, і Камала виглядала слабкою навіть тому, що вона жінка, за неї проголосувало менше, бо американці поки не готові все ж таки обирати жінку президентом, тим більше, що це вже друга жінка, яка не стала президентом, і вдруге це відбувалося якраз проти Трампа. Ні, я, ну, те, що я бачила на виборчій кампанії, питання не в тому, що вона жінка чи чоловік, абсолютно ні. Питання в тому, що, дивіться, у Трампа дуже зрозумілий меседж. Я бізнесмен, який успішний бізнесмен, який має образ успішного бізнесмена серед інших успішних бізнесменів. І я зроблю економіку ефективною, бо я успішний бізнесмен. Це логічно. Чому я там за таку модель, там, припустимо, податків? Бо я успішний бізнесмен. Мене підтримують інші успішні бізнесмени, як Ілон Маск. Я можу вам не подобатися як особистість, я можу вам не подобатися своєю риторикою, але з економікою в мене все добре. Подивіться, все один меседж. Економіка, архетип правителя і бізнесмена, успішний бізнесмен з багатої родини, логічно, за якого інші успішні бізнесмени. Дуже логічно. У Камали Харріс, як і у Хіларі Клінтон,
розфокусування меседжу, це називається політтехнологічно. Тобто вони почали з того, що Байден підтримав Харріс. І почали з дискусії про те, що у Байдена чудово з економікою. Але люди відчувають, що вони можуть купити менше в магазині і говорити, ну це ж не Росія, де можна говорити, що в тебе чудово з економікою, і люди будуть, ну так, ми так само жили з нашої курки та городу, ми продовжуємо жити з курки і городу, ну тут так це не працює. Люди відчувають, що вони не можуть купити будинок, і вони можуть на меншу суму заправити свій автомобіль. Да? Потім вони змінили цей меседж на меседж про права людини і про свободу, що Трамп авторитарний диктатор, як антикампанію, а в них кампанія за свободу. І вони почали акцентуватися в цілому дуже активно на меседжі активізації для жінок про репродуктивні свободи. Дуже делікатний, складний елемент, тому що, по суті, це розмова про фінансування абортів, про фінансування операцій та трансгендерних. Дуже складна тема, дуже делікатна і, ну, як на мене, нехороша ця тема, особливо для коли в тебе є дуже зрозуміла тема холодильника про те, що ти менше можеш купити в магазині. Да? І потім в останні дні виборчої кампанії Харріс взагалі змінює свою риторику і логіку на абсолютно класичні політичні меседжі про робочі місця, розвиток економіки, доступне житло. Останні ролики були дуже успішні. Я навіть вчора хотіла окремо зробити про це відео. Вони були абсолютно такі класичні успішні ролики. Але це знову ж таки було розфокусування меседжу. І у Харріс було більше грошей, у Харріс було більше волонтерів. Технологічно у Харріс краща система агітації з точки зору діджитал-маркетингу, з точки зору організації цього процесу. Це я вам знову ж таки кажу, бо наша кампанія робила ці роботи, і ми могли це порівнювати. Але меседж не зрозумілий виборцями. Виборець так і казав, що мені вона до кінця не зрозуміла. Да? А Трамп він дуже зрозумілий, і він дуже зрозумілий, бо він почав свою виборчу кампанію після закінчення минулої виборчої кампанії, да? І він у цій виборчій кампанії з цим меседжем в цілому всю свою не настільки довготривалу, як у Байдена, кар'єру, да? І це дуже важливо, коли людина зрозуміла, і це не про те, що він жінка чи чоловік. І в Хіларі Клінтон було те саме. В неї було три різних меседжа. Я з нею, в неї було три абсолютно різні меседжі, які розфокусовувалися, і в неї була інша проблема від Харріс. Харріс просто була незрозуміла людям. А Хіларі Клінтон була представником еліт. І тоді люди по всьому світу в цілому протестно голосували проти представників еліт. Тут людям теж не подобається, що політик може бути при владі там 40-50 років. А Клінтон класичний представник політичних еліт. Тому, знову ж таки, це не про гендер, і в США, безумовно, якщо ми порівнюємо там з навіть Україною, да, то набагато менше нюансів з приводу того, що жінка не може бути лідером. І подивіться, Ненсі Пелосі була одним з найбільш ефективних спікерів в парламенті. А спікер — це дуже складна робота по формуванню голосування і так далі. Тому я тут не бачу такого гендерного аспекту. Я більше бачу, що оцей Камала Curiosity, ми це обговорювали, не перейшло до розуміння її позиції. Я читав, що цьогоріч вибори в США – це вибори соцмереж та мемів. Можна, наприклад, згадати, як такий мем «Замах на Трампа», який моментально обріс і заклеєним вухом у прихильників, всі пам'ятають ці фото, і Трамп в крові піднімає руку, і відповідно це практично стало в якийсь момент плакатом його виборчої кампанії. Натомість Камала Харріс у вигляді статуї свободи так само ходив такий мем і до нас навіть доходив. Невже виборці все менше слухають, що саме говорять кандидати, і все більше орієнтуються на умовні картинки в Твіттері? Дивіться, виборці, в цілому зараз інформаційні віки, да, виборці хочуть отримати інформацію за 30 секунд, це правда. Але знову ж таки, у Трампа дуже це все логічно вкладалося. Я за консервативні цінності, я віруюча людина,
мене, ну, я не помер, тому що в Бога є певні плани на мене. І це в цілому логічно з точки зору консервативних цінностей, з точки зору того, як мислить республіканський виборець. Да? І це логічно з точки зору того, що Трамп говорить. А в Камали Харріс були меми «Весела Камала Харріс танцює з молоддю». Так, це звертає увагу, але це не несе ніякої суті. Да? І знову ж таки, мем – це інструмент. Да? Тобто мем – це не самоціль, це інструмент. Але ти маєш політтехнологічну меседж, який ти розповсюджуєш через роботу з блогерами, рекламу, агітаторів, ще якось. Це все інструменти. В них була проблема в демократів з меседжем, а не з інструментами. Інструменти в демократів були краще, ніж у республіканців. Ну, вони були більш ефективні. Про наслідки перемоги Трампа для України трохи згодом. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Будь ласка, подивіться ролик. Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих. Дуже шанс мати дві руки, ноги. Понад 1000 врятованих від ампутації рук та ніг. Виконується складні реконструкції, і зараз їх дуже багато. 1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують. Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись. І все завдяки нашим донатам. Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга. Це технології. Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм. А як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх? «Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. А у нас для вас буде подаруночок всім, хто задонатить від 100 гривень і зазначить своє ім'я і прізвище і номер телефона. Серед них ми розіграємо ось таку листівку, яка підписана особисто Валерієм Залужним у Лондоні. Розіграш наприкінці грудня. Закиньте, скільки можете, на лікування українських військових. Тепер давайте нарешті про Трампа і Україну. Якщо підсумувати всі заяви, наприклад, там закінчити війну за 24 години, посадити за стіл переговорів Зеленського і, відповідно, Путіна, ну і так далі. Видається, що допомога Україні після інавгурації Трампа в січні 2025 року зупиниться. А які насправді на це шанси і від чого це буде залежати? Дивіться, по-перше, в США, на щастя, не приймає одна людина всі рішення, да? І цим США відрізняється від Угорщини, на щастя. Тому, знову ж таки, оцінити, я не бачила в документах консервативних республіканських аналітичних центрів ніяких меседжів про те, що ми будемо домовлятися з Путіним, що ми будемо друзями з Китаєм. Ну, і взагалі, люди, які про це писали, ну, це просто протирічить, ну, в цілому Америці, да, тому що Америка – це демократія, яка проти клептократії і авторитарних режимів, якими є Китай і Росія і інші країни. Да? Чи будуть республіканці переглядати структуру допомоги Україні? Так, будуть вони переглядати, вони бачать цю структуру інакше. Чи ця структура абсолютно там проти України? Ні, вони, припустимо, кажуть, що гроші мають йти напряму на українські нонпрофіти, а не на USAID. Чим це погано для України? Це інша структура, це, можливо, інші якісь актори всередині Америки. Нас це як, ну, якби стосується. От. І безпосередньо в цьому плані, ну, я налаштована оптимістично, більше зможу сказати, коли я буду бачити тих, кого будуть призначати на зовнішнє політичне відомство. Давайте тоді про Росію. Там не дуже зраділи відносно того, що переміг Трамп, як це не дивно, хоча до цього постійно говорили, що Трамп їм вигідніший. От навіть треба пропагандисти пишуть про те, що Трамп зробить Путіну таку пропозицію, від якої він Путін відмовиться, а відповідно Трамп надасть Україні купу грошей. Ну і ще є Іран, Китай, дуже складний світ. От яким чином буде діяти Трамп саме на світовому рівні, наскільки він буде там боротися з цими автократіями, типу Ірану і всіх інших? Він буде боротися з автократією, бо він очільник Америки. І він буде боротися з Китаєм, бо Китай, ну, якби, ну, зараз нарощує сили і вже настільки багато взяв з цього ланцюжка виробництва, що для Америки це ходить. І в цілому всі республіканські
ну, аналітики, топ-рівня і лобісти, вони, ну, агресивно налаштовані на, ну, таку дещо протекціоністську політику американської економіки і переведення виробництва з Китаю. Що буде диктувати, ну, боротьбу з цим клубом диктаторів, да, яких ви назвали? А з приводу перемовин з Путіним, дивіться, я ще раз наголошую, що перші рішення Трампа, по моєму відчуттю, будуть стосуватися внутрішньої економічної політики, а не зовнішньої. І ці рішення пише не сам Трамп, а будуть писати для нього радники. І, знову ж таки, я думаю, що це буде певний варіант мирного процесу, але говорити зараз про нього і формувати деякі гіпотези ще зарано, бо потрібно, ну, подивитися, хто і з яким бекграундом буде відповідати за цей вектор, і можемо повернутися десь за 2-3 тижні до цієї розмови. Я буду рада поділитися своїми думками і, можливо, деякими інсайдами з республіканського клубу. Я там член, бо вчора ми обговорювали більше енергетичну політику, там було багато представників, власне, енергетичного сектору, і вони дуже задоволені, що, сподіваюся, буде нарощення фінансування добутку нафти в США, скрапленого газу, експорту і інших елементів, які теж корисні для протистояння з Росією. Вони всі це казали, що вони це наголошують на протистояння з Росією. Це топ-представники галузей, члени республіканського клубу, буквально вчора у першій ночі це обговорили. Українцям в соцмережах можна видихати. Я думаю, що в цілому, знаєте, в є така єврейська мудрість, що нема сенсу перейматися, тому що ми якось весь цей світ на 8 мільярдів людей існує, і не дивлячись на складнощі війни, людей стає більше, люди стають здебільшого по світу жити краще і стають більш духовними. Тому взагалі треба не перейматися, а ставити собі завдання. З республіканцями діалог – це складне завдання, але я певна, що такі розумні люди, як ми всі українці, з ним впораємося. Дуже дякую за вашу роботу. Дякую, що додивилися. Дякуємо всім, хто фінансово підтримує наш канал. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Спонсорство на Ютубі 100 гривень або будь-яка сума з реквізитами, які є в описі цього відео. Так само поставте вподобайку цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте про Трампа і про Україну, ну і підпишіться на наш канал. А якщо ви нас дивитесь по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і будете бачити відео раніше. До зустрічі на спецпроєкті.